В цьому залі і впевнений, що вона відповідає настроям, які панують в українському суспільстві. Я хочу наголосити на тому, що наріжним камнем передвиборчої кампанії президента України, так само, як і більшості народних депутатів, було створення єдиної, помісної, української православної церкви. Хочу наголосити на тому, що держава не має права і не повинна втручатися в церковні справи. В тому числі, або навіть більше, іноземна держава не має права втручатися в церковні справи України. Хочу наголосити, що якщо Москва оголошує Україну своєю канонічною територією, чи це не є зазіхання на територіальну цілісність України? І чи маємо ми право мовчки, спокійно спостерігати за цією зазіханням? Тому, дорогі мої, дозвольте мені привітати вас всіх з мудрим рішенням. Ми не дозволимо, щоб постраждали права кожного віруючого. І вже дозвольте мені цей потужний дух української незалежності. Ще раз наголошую, бо українська автокефальна помісна церква є одною із інституційних основ нашої незалежності. Дозвольте мені цей дух передати в телефонній розмові з Вселенським патріархом, який відбудеться прямо зараз. І ми на сьогоднішній день доведемо позицію парламента, позицію президента, позицію народу і позицію українських ієрархів церковних. Дякую вам! Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава!